Рік тому ці бочки зігрівали тіла та серця борців за свободу. Нині це вогонь спогадів буремних подій. Сумчани міцно стискають український прапор в руках і згадують минулу осінь. Усі люди падають, біжать, вони б'ють дерев'яними кийками по голові, люди у крові падають на тротуари. Я теж побіг, мене збили з ніг, я впав, а потім думаю, що я буду бігти. Я став отак і стою. Підбігає до мене беркутовець з автоматом, толкнув у груди, станьте під стінку, не тронуть вас. Сьогодні, як і рік тому, на Майдані пліч-опліч стоять і дорослі, і малі. І спогади у них спільні на всіх. Найбільше пам'ятається та свобода, яка в нас була внутрішня і зовнішня, коли ми жили на Майдані, коли народ самоорганізовувався. Віддати шану борцям за свободу та гідність прийшло кілька сотень сумчан. Хто з подякою, хто зі смутком. Я відчуваю гордість за наших людей, за те, що вони не дали себе образити. Вони повстали проти того, що їх ображало, і я вважаю це правильним. Відчуваємо гордість за тих, хто це все виконав, хто це зробив, і великий сум за тими, хто не дожив до цього часу. Велику втрату, біль за тих хлопців, які поклали своє життя. І дійсно цей день і сум, і водночас і радість, тому що український народ завжди – це вільний народ, це козацький народ. Першу річницю Революції Гідності вшановує і азербайджанська спільнота. Дружній народ з перших днів підтримує волелюбні настрої українців. Де Україна, ми там. Ми за Україну, слава Україну, героям слава, і ми завжди підтримуємо Україну, азербайджанці завжди підтримують. У річницю Революції Гідності сумчани не можуть мовчати про війну, якої не чекали. Казали раніше, Україна та Росія поріднились назавжди, а прийшов отакий монстр і чого воно так стало? Ми жили через Ровчак, Росія і Україна. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Усі розуміють, сьогодні, як ніколи, треба бути разом. Знову в нашій державі війна. І не без допомоги наших же українців. Тому радуватись дуже зарано. Підводити підсумки так потрібно. Але мусимо визнати, попереду дуже багато війни. Майдан український триває. Тоді було холодно, зараз також холодно. Але чи холодно сьогодні хлопцям, які боронять сьогодні нашу країну? Їм ще холодніше. Ми повинні зігріти їх теплом наших сердець, теплом нашої допомоги. На народному вічі сумчани провели кілька годин, віддаючи шану героям, які навіки залишаться в історії України. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ.